Учитель, наче диригент. Його оркестр – маленькі діти. Урок – це чарівний момент, де можна щиро порадіти. Бо діти, наче мудреці, працюють і відповідають. І радісні хвилини ці, що так частенько випадають. Учитель, твій оркестр звучить. І бути жити поки віку. Яке це щастя, просто жить. Тож хай оркестр звучить без ліку.